Все, йдемо раз із тобою, дітваку. Біжи в гараж. У будьку не мож. Ай, ну туди біжи, біжи. А в нього там рація, ну. Я його запер із рацією там. А чого мене зарахувало? А чого мене зарахувало, що я його там запер? А, зарахувало, добре. Я щось не про... Айно, може в мене проблема, може я злий.